Месяца 2023 року в зоні діяльності митниці здійснено митне оформлення зовнішньоторговельних операцій суб'єкта господарської діяльності по 9329 митних деклараціях на суму 500 мільйонів доларів США, що є в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року на 25% менше. З цієї кількості імпортованих товарів по 2838 митних деклараціях на суму 140. Що становить відповідно 28,3% імпорту і 71,8% експорту загального обсягу зовнішнього товаровиробника. Обсяг стратегічного експорту в порівнянні з показником 2022 року зменшився на 33%, а імпорт збільшився на 10,5%. За 4 місяці цього року митниця перерахувала до Державного бюджету України суму митних платежів 934 мільйона гривень, що на 230 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто щоденно Державний бюджет України поповнювався на 11 мільйонів гривень, що в еквіваленті складає 300 тисяч доларів США в день. Це забезпечено за рахунок здійснення зовнішньоекономічної діяльності 462 суб'єктів господарювання. З них 198 суб'єктів з інших областей України. Що стосується структури експорту, то вона є сталою впродовж останніх років. Зокрема, суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності вивозять бутони залізної руди, жири та олії тваринного або рослинного походження, залишки і відходи харчової промисловості, зернові культури, насіння олійних рослин, обладнання та механічні пристрої, кондитерські вироби, молочні продукти та інше. При імпорті на територію області в основному вивозиться насіння олійних машин, машини, обладнання, механічні пристрої, її частини, зернові культури, тютюн, чорний метал, електричне обладнання, добрива, вироби з чорних металів, інші продукти хімічної промисловості.